Для мене велика честь представити нашого першого ключового спікера на сьогодні, мужнього, демократичного лідера, справжнього воїна за демократію, героя для всіх країн, для всіх людей, які поважають свободу. Президент Зеленський, президент України. Дуже дякую. Дуже дякую. Для мене це велика честь. Дякую за запрошення. Дякую за дорогі. Думаю, на них заслуговую не я, а вся наша держава і народ України. Але ще раз вдячний, шановний пане Расмусен, шановні присутні, шановні пані та панове. Дуже дякую за можливість звернутися сьогодні до вас. Минулого року на 4-му Копенгагенському демократичному саміті прозвучало запитання, де пролягає лінія фронту між свободою і пригніченням, та як захистити свободу від авторитаризму. Що ж, цьогоріч ми отримали відповідь на це запитання і не просто у дискусіях, а на полі бою. Цей рік показав, що державний кордон України і є актуальною лінією протистояння. Але між чим і чим? Чи тільки між свободою і пригніченням? Чи тільки між демократією і авторитаризмом? Так, між ними. Але на це протистояння можна поглянути також з іншої точки зору. Його можна оцінити не тільки з точки зору політичних режимів чи ідеології. На нього потрібно подивитись і з точки зору здатності перетворювати слово на дію. Це фундаментальна здатність будь-якої системи – суспільної, державної, бізнесової. Якщо цієї здатності немає, система програє. Звичайно, всі ми виховані в культурах, які цінують слово. І демократичний устрій завжди базується на тому, що слово має значення. Я не хочу применшувати значення дискусій, значення думок, позицій. Я хочу звернути вашу увагу на те, як небагато часу знадобилось одній лише системі, щоб перетворити слова про народ, якого нібито не існує, на жорстокі військові дії, направлені на знищення саме цього народу. Або слова про те, що якась територія ніби має бути частиною іншої держави, надії по захопленню цієї території. Чи можуть демократичні системи так само швидко надати допомогу цьому народу, який стає жертвою агресії, як швидко тиранія починає агресію? Чи є у демократичного світу інструменти, які можуть так само швидко забезпечити захист цієї території, яку хтось там вирішив захопити? Ще минулого року на такому ж саміті, як цей, такі слова могли би стати основою для цікавої дискусії про силу Європи і російську тиранію. Але цьогоріч ми бачимо, що це абсолютно практичні запитання, від яких прямо залежить доля мільйонів людей. І насправді не тільки в Україні. Бо російську державу цікавить значно більша територія, ніж суверенна територія України. І Росія не визнає право на самостійне існування не лише українського народу. Пані та панове, давайте уважно поглянемо на деякі слова, які поки що не перетворились на дії. Слово – це завжди основа закону, це завжди основа договору, конвенцій, статутів, декларацій і, звичайно, меморандуму. Тільки за час війни Росії проти України, а вона триває, я нагадую вам, не з 24 лютого цього року, а з 2014 року. Росія порушила близько 400 різних міжнародних договорів, сторонами яких є наші держави. Наведу лише декілька прикладів.
Статут ООН, Конвенція ООН про боротьбу з фінансуванням тероризму, Конвенція ООН щодо запобігання злочину геноциду і покарання за нього, Корпус конвенцій, що регулюють закони та звичаї війни, Міжнародна конвенція для захисту усіх осіб від насильницького зникнення, Конвенція про захист культурних цінностей у випадку збройного конфлікту, Конвенція ООН про ліквідацію усіх форм расової дискримінації, Конвенція ООН з морського права. Від ключових глобальних документів можна перейти до фундаментальних для Європи. Російська держава порушила заключний акт НБСЄ 1975 року, Європейську конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, Статут Ради Європи. І варто згадати нам всім Будапештський меморандум, порушення якого Росію додає цій картині максимального цинізму. Цими порушеннями Росія знівелювала всю боротьбу за ядерне роззброєння у світі. Чого тепер варті слова про ядерне роззброєння, якщо на Україну, у якої забрали третій за потужністю ядерний арсенал, здійснила напад держава, яка була серед тих, хто підписався під зобов'язанням утриматись від агресії, яка досі залишається ядерною державою. Демократія – це завжди повага до слів. Міжнародне право – це також повага до слів, але вони працюють і здатні вигравати у протистояннях тільки тоді, коли можуть бути підкріплені діями, коли слово буквально означає дію. Тож, повертаючись до запитання про те, де проходить лінія протистояння між свободою і пригніченням, варто сказати, що вона проходить також між здатністю просто говорити щось і готовністю діяти. Діяти на підкріплення тих або інших слів, обіцянок виборцям, слів на переговорах і текстів конвенцій. На українському кордоні, на нашому українському Донбасі, під Харковом, на півдні України ми можемо зараз бачити, що український народ дійсно готовий підкріпити слова про свою незалежність відповідними діями. Діями на захист нашої незалежності. Але де той кордон, на якому буде видно, що і Європа готова підкріпити усі важливі для себе слова відповідними діями? Чому, якщо опитування показують, що 71% європейців вважають Україну частиною європейської сім'ї, досі є політичні скептики, які вагаються, чи дозволяти нам рух до Європейського Союзу? Чому, якщо базові цінності Європи передбачають, що кожен народ має однакове значення і повинен однаково поважатися, українському народу так довго говорять про те, що він повинен залишитись у сірій зоні між Європейським Союзом і Росією? Чому? Якщо Росія цинічно порушує буквально усі життєво важливі документи міжнародного права, ще досі залишаються ті, хто вагається, чи блокувати будь-які відносини з такою державою? Ці запитання вказують на те, насправді, що європейська система може програти, якщо слова не будуть підкріплюватись діями. Демократична система може програти навіть на нашому континенті, якщо не буде дій. Тож перше, треба нарешті прибрати сіру зону, яка так спокушає російську державу. Треба переходити до дій від слів про те, що Україна – це частина європейської сім'ї. Вже найближчими тижнями, днями, Євросоюз може зробити історичний крок, який доведе, що слова про приналежність українського народу до європейської родини не є просто словами, тож не є пустим. Друге, потрібні дієві, юридично зобов'язуючі гарантії безпеки в оновленій архітектурі безпеки для європейського континенту. Таку систему гарантій ми опрацьовуємо зараз для України. І тільки тоді, коли вона дійсно з'явиться, можна буде впевнено говорити, що тисячі слів на сторінках
багатьох конвенцій, статутів, договорів, меморандумів. Це не просто слова, це реальність, яка підкріплюється діями. Потрібно також нарешті навчитись діяти превентивно, не просто реагувати, а діяти вже тоді, коли тільки прозвучали слова про агресію. Коли вже стає зрозумілим, що війна може розпочатись в будь-який момент. Агресор повинен відчути силу демократичного світу, силу міжнародного права вже тоді, коли тільки збирається порушити наявні базові норми. І третій обов'язковий пункт. Усі воєнні злочинці завжди мають нести відповідальність. Справедливість має сказати своє слово. І слово справедливості має бути підкріплено знов-таки діями. За кожну смерть, заподіяну в Україні російськими солдатами, за кожне катування, за кожне гвалтування, за кожне зруйноване місто, за депортації людей і дітей повинні відповісти і ті, хто це зробив безпосередньо, і ті російські команди, командири і політики, які віддавали такі накази. Демократія має бути дієвою в усіх сенсах. Європа має бути дієвою. І якщо слова сказані, якщо вони покладені на папір і стали документами міжнародного права, вони повинні працювати, повинні діяти. І коли це буде саме так, не виникатиме питання про те, хто ж переможе і де ця лінія фронту. Звичайно, демократія, звичайно, Європа і передусім у свідомості лідерів, які мають діяти, а не тільки говорити. Дякую за увагу. Слава Україні!